цієї справи попитання. Подивіться, що поза. Можна розпочинати? Судове засідання оголошується і впритім підлягає розгляду. Апеляційна скарга адвокатного Станіслава Андрієвича на постанову Орджонікідзевського міського суду Дніпропетровської області 14 квітня 2016 року у справі за позовом Пашивного Станіслава Андрійовича до секретаря Орджонікідзевської міської ради Дніпропетровської області Пастуха Анатолія Івановича про виконання дій суб'єкта владних повноважень протиправно. До судового засідання прибули, будь ласка, апелянт Каширний Станіслав Андрійович. Хвилину, знайдемо ваші. Підніміться. Каширний Станіслав Андрійович. Число місяця таких народження. 49-й, 23-го, 49-го року. За якою адресою ви зареєстровані? Місто Орджонікідзе, вулиця Халініна, 23, квартира 9. Чим ви займаєтесь? Я пенсіонер. Особу встановлено відповідно паспорту громадянина України на прізвище Каширний Станіслав Андрійович. З вашого боку, сідайте. З боку відповідачів, хто присутні. Пастух Анатолій Іванович. Число місяців? 17 грудня 70-го року народження. Вулиця Чайковська, будинок 2, квартира 60, місто Покров, Чайковська. Чим ви займаєтеся? Секретарь міської ради. Особу встановлено відповідно паспорту громадянина України на прізвище Пастух Анатолій Іванович. І з боку відповідача присутній адвокат за посвідченням. Матуш Андрій Сергійович, 23 грудня 72-го року народження. Особу встановлено відповідно посвідчення за номером 0893 Малиш Андрій Сергійович. Також надано договір про надання правової допомоги від 6 червня 2016 року. Ви долучаєте до матеріалів справи? Які долучаються до матеріалів справи? Інші особи, які знаходяться зараз у засіданні, це відповідачі. Дозволите, мені можна буде звернення до суду усно на протязі 2 хвилин як представнику громадських організацій про засоби громади? Я заявлюю мені в даній справі як учасник процесу. За зазначеною справою є дві сторони. Це Я на стороні позивача, я хотів передати суду звернення козацької громади, громади міста Орджонікідзе, громадського формування за охорони громадського порядку самооборони Майдану в Дніпропетровській області і ще низку організацій. Якщо дозволить, якщо тут відповідь мати. Ви є представником позивача чи ні? Він мій представник громадських організацій. Я перепрошую, позивач, представництво фізичної особи відповідно до процесуального законодавства оформляється відповідним дорученням посвідченим нотаріально. Це я знаю. Є таке доручення? Такого доручення немає. Немає. Якщо ви вважаєте, що необхідно долучити до матеріальної справи якийсь документ, а відповідно звернення громадських організацій, для цього є канцелярія. Тобто через канцеляра передати, вони будуть надані до суду і... До панства суду 2 хвилини не можна буде звернутися? Ви розумієте. Особами, які беруть участь у справі, є сторони по справі треті особи. Якщо суд першої інстанції не долучав будь-які громадські організації до участі в справі, на жаль, суд апеляційної інстанції не звернули... Добре, пані суддя, я вас хочу, ми в письмовому вигляді подамо, як ви долучите до справи. Згода? Так нормально? Інші особи, які знаходяться в залі судового засідання, є вільними слухачами. Тому, будь ласка, прохання суду дотримувати тиші. Удержуватись від будь-яких пояснень, коментарів тощо. Ведеться відеозйомка згідно діючого законодавства для того, щоб ви мали змогу проводити відеозйомку, потрібно
знати думку щодо цих дій інших присутніх осіб. Тому клопотання щодо проведення дій подавалося. Підніміться, ви представник преси. Так, ми я можу надати вам своє посвідчення, і є закон про доступ до публічної інформації. Його достатньо. Ми заперечуємо. До колегії надані три документи. Паспорт, апелянт, паспорт відповідача і посвідчення адвоката. Я можу надати і своє посвідчення. Офіційно оформлене. Посвідчення, що в залі судового засідання відбувається за допомогою представника прес до колегії не надавалося. Тому ми не можемо з'ясувати щодо цієї обставини будь-яку інших сторін. Шановний апелянт, це ваше бажання щодо присутності в залі судового засідання представника прес? Моє бажання. Клопотання з цього приводу надавалося? Клопотання з цього приводу не надавали. Бажаємо? Бажаємо. Тому прохання представника преси. До моменту заявлення такого клопотання з боку апелянта припинити будь-яку зйомку. До вирішення цього питання. Пишіть. Не напишіть. Будь ласка, дотримуйтесь, будь ласка.